Туреччина просить США виключити її із санкційного списку проти Газпромбанку. Пишуть турецькі видання. Про це зокрема йшлося під час переговорів американської делегації на чолі з Ентоні Блінкеном з турецькою стороною в Анкарі. Штати заявили, що досліджують це питання. Нагадаю, Туреччина занепокоєна санкціями проти Газпромбанку, оскільки Анкара досі купує газ в Москви.